На екрані макет майбутнього класу під назвою «Лідер Хаб». Володимир Хомко обіцяє знайти на нього гроші, але зауважує, що було б добре, якби цей проект реалізували через громадський бюджет. Ми втілимо життя. Ви тільки давайте ідею на 10 мільйонів будь-які забаганки. В цьому році я не задоволений тим, що дуже мало людей на то відгукнулося. Можливо, і недолік був те, що мало рекламувалося, але більше, напевно, спрацьовує те, що все-таки люди досить інфантильні. Дуже важливо, щоб ви на це відгукнулися. Нині вперше за останній час місто має можливість виділяти гроші на будівництво шкіл. Зокрема, у кінці 2017 року планують розпочати зведення нового приміщення для гімназії «Престиж». До 92 року у місті Рівному здавалося щодва роки велика школа, типу 27, 28, 26. Після 90-го року наступну школу ми здали в 2012 році невеличку школу 14. Тобто те, що робилося раніше кожні 2 роки, ми зробили за 20 років. За останні 2 роки в місті з'явилося 120 нових дитячих майданчиків. Вже є 1,5 десятка звернень з проханням облаштувати їх у дворах міста. А ще цього року одна із розумних зупинок обов'язково з'явиться напроти ПДМу. Мені подобаються ці зустрічі, тому що це досить хороший шанс дізнатися щось нове про наше місто, дістати відповідь на наші питання, які нас цікавлять. Попри прийнятний для школярів формат зустрічі, не всі запитання вдалося озвучити. Я хотів би ще запитати про створення велодоріжок, бо в жовтні була петиція, яка набрала достатню кількість голосів, щоб влада на неї якось реагувала. Всім, хто не встиг поставити своє запитання, Володимир Хомко порадив звертатися через офіційний сайт міської ради та запевнив, що кожен отримає відповідь. Людмила Васюха, Назар Мідиган, інформаційна програма «День».